Шановний державний секретар, пане Блінкен, шановний пан Остін, міністр оборони, шановна команда, ми раді вас бачити сьогодні в Києві в такий дуже відповідальний, важливий момент для нашої держави. Дуже дякуємо, що Сполучені Штати Америки дійсно допомагають Україні. Хочу подякувати і від себе особисто подякувати президенту Байдену за його особисту підтримку України і за підтримку народу Сполучених Штатів і підтримку двопалатної, двопартійної. Ми її відчуваємо. Якщо ви не проти, щоб адженда нашої зустрічі складалась з пріоритетів воюючої держави України, а пріоритети – це зброя і підтримка з боку Сполучених Штатів Америки і з боку наших партнерів, європейських лідерів щодо потужності нашої армії, щодо підтримки в тих чи інших напрямках. Друге питання – це санкційна політика проти Російської Федерації через повномасштабне вторгнення і через весь той терор, який вони зробили на території нашої держави. Третє питання – це фінансова підтримка. Я знаю, що була гарна зустріч. Також хочу подякувати за те, що приймали нашу делегацію, фінансово-економічний сектор на чолі з прем'єр-міністром Шмигалем. І вже розпочата ця дискусія щодо фінансів. Я б хотів би підняти це питання. Четверте питання – гарантії безпеки. Важливе питання, так як ми вважаємо Сполучені Штати Америки лідером серед тих країн, майбутніх країн-гарантів щодо безпеки України. Я хотів би пройтись по цьому, а також передати вам щодо санкцій, хотів передати екшн-план, розроблений нашою спільною командою України і Сполучених Штатів, і деяких європейських фінансистів. І питання food security, так, трішки, я думаю, ми піднімемо це питання, тому що воно пов'язано сьогодні з війною. Окремо, щодо безпеки, хочу сказати, що таку фінансову велику, щодо озброєння, таку фінансову велику допомогу у розмірі на сьогодні 3-4 мільярди доларів Україні ніхто не давав, хочу за це подякувати. Європейських лідерів щодо потужності нашої армії, ми відчуваємо. Thank you very much for the constant support provided to Ukraine. Зробили на території нашої держави. Третє питання – це United moment. We also thank you for support for Congress and for lead guarantor for the Ukrainian security for the future. Also today we'd like to на чолі з прем'єр-міністром Шмигалем і вже розпочата ця дискусія щодо важливе питання, так як ми вважаємо Сполучені Штати Америки лідером. Thank you very much for the constant support provided to Ukraine and to pass the person jointly by the experts from Ukraine and the US and also шановна державна секретарка, probably in Lviv and then move to Kyiv. Mm-hmm. It may take a few weeks, but I'll announce that. Throughout, but most recently, as you've mentioned, our support, but also to continue in detail, and we're honored to be here. President Biden felt strongly courage, leadership, and success that you've had. Сполучені Штати Америки дійсно допомагають Україні. Хочу подякувати